Привіт, друзі! Нещодавно я знімав відео відносно щеплень та ПЛР-тестів, які можна здавати в Україні. Хотів би вам сьогодні повідомити такі мої думки, які склалися в мене за останній час. Розмовляючи з друзями, ми собі так порахували. От, наприклад, є в Польщі такий закон, він прописаний на сайті Стражгранічної, що якщо ви зробили щеплення, то при поверненні з іншої країни ви будете звільнені від самоізоляції. Ну і також багато зараз роботодавців, я отримував повідомлення від наших підписників, від моїх підписників каналу, що дуже багато людей отримують від своїх роботодавців такі зауваження, що якщо вони не зроблять щеплення, то їх просто буде звільнено. І я не жартую, і є таке дійсно, щоб ви не писали, що це добровільно або ж недобровільно. Такі відгуки писали наші підписники. Якщо ви хочете не проходити самоізоляцію в Україні, то вам треба здавати все одно ПЛР-тест для того, щоб її не проходити. Або ж якщо ви зробите вакцинацію в Україні, то вже при виїзді з Польщі до України вам не треба буде відбувати 14-денний карантин. Якийсь парадокс виходить. І для мене, друзі, залишається незрозумілим, в чому відмінність ЄС від України. Чи люди повинні робити два рази щеплення, тобто дві давки в ЄС на території ЄС і дві давки в Україні, для того, щоб і там не відбувати карантин. Тоді стоп, а як же ж ми будемо подорожувати? І взагалі для чого паспорти ЄС? Чи в майбутньому вони зроблять єдину базу, що коли вони вже зароблять всі на цих щепленнях, тоді ми зможемо всі абсолютно вже нормально подорожувати і їздити на роботу. Я взагалі цього не розумію, ну але, друзі, я не є противником щеплень, але також я і не є за щеплення. Будемо бачити, як будуть події розвиватися в майбутньому. Також я вам пропоную переглянути один такий відеоролик одного із українських депутатів. Я, звичайно, йому не довіряю, адже депутати, вони завжди люблять брехати, який би це депутат не був. Тому що їх вже в крові це залито брехати. Ви щойно говорили про те, що люди мали би мати вибір, чи якої саме вакцини вакцинуватися, і мали би мати вибір взагалі, чи вакцинуватися взагалі. Ваша думка стосовно законопроекту 4142 Радуцького, чому йде власне вибірковість така, що супутник ВІ не допускають, і особисто ви, ваших дітей, ваших родичів, чи плануєте вакцинувати якою вакциною саме? Дивіться, 4142 – це не про вакцину. 4142 – це називання, назва має таку дуже хорошу – про систему громадського здоров'я. Але насамперед це стосується, в першу чергу, обмеження наших прав. Ми, по-перше, це обов'язкова вакцинація. По-друге, це обов'язкове припинення якогось переміщення по країні, якщо ти не вакцинувався. Це неможливість віддати дитину в дитячий садочок. Якщо ти щось, це безумовно, це низк, а ще головне, ви знаєте, що там введено, це конфіскація інфікованого майна. Якщо от людина їде в автомобілі, там його можна вже признати інфікованим, забирають. Якщо у вас виробництво, там захворіли люди на виробництво, можуть забрати і чи закрити це виробництво. Тобто сьогодні ми бачимо, що у нас забирають низку прав і свобод. Вони гарантовані Конституцією України. Я наголошую, скільки статей Конституції порушено. 36 законів порушує цей законопроект. 36 законів. І я не перераховував, але там близько 20 п'яти статей Конституції. Ви розумієте, що ми сьогодні приймаємо? Сьогодні мова не йде про те, як воно буде впливати, ми ще не знаємо. Ми говоримо про те, що ми йдемо по вакханалі юридичному беззаконні. У нас сьогодні приймаються закони, які суперечать Конституції. Це говорить про те, що ми руйнуємо країну. Пане Качне, ну але якщо зважити лобіювання, жорстке лобіювання Михайла Радуцького, на вашу думку, чому вони роблять, буцімто тепер навіть епідемії навіть проблемно назвати, ну так як ви назвали. Ну дивіться, статистика, я вам ще раз кажу, статистика, це офіційна статистика. 334 тисячі осіб померло взагалі в Україні за січень-липень 2020 року. 68% від системи кровообігу. Інсульти, інфаркти, інше. 13% – це рак і інші хвороби. Ніхто в цьому законі не прописує якусь боротьбу з цими хворобами. Жодного питання.
0,5%, 0,05% від ковіду померло. Тобто це найдалеко до епідеміологічного? Не то, та, ну, то взагалі про що ми говоримо, да? І у нас тут відбирають все, що у нас сьогодні ще залишилося. Це якісь свободи, права, переміщення, працювати. Вибір я повинен мати. Що я повинен, вакцинуватися чи ні? От тому я говорю про те, що коли G20 виділило 5 трильйонів доларів на фармакологічні компанії, які повинні зробити ту вакцину, яку нам повинні нав'язати, то треба заставити населення всієї планети вакцинуватися. Якщо люди не хочуть, виходять на мітинги в Європі, в Америці, в Україні і кажуть, ми не хочемо, то приймаються отакі закони, щоб їх можна було взагалі примусити до цього. От і все. От яка сьогодні у нас ситуація. Тому Михайло Радоцький – це просто лобіст всіх тих міжнародних корпорацій, які сьогодні по всьому світу розповсюджують свою вакцину. Тобто ви, як народний депутат, стверджуєте, що навіть нема підстав для епідемії оголошення те, що пандемія? Я, дивіться, я народний депутат, але я не лікар. Я даю вам всім зрозуміти, якщо 0,5% це від ковіду померли за січень-липень 2020 року, а 68% загинуло від хвороб системи кровообігу, то у нас ми повинні зробити якісь висновки. Якщо на дорогах у нас гине 5% від взагалі померлих, да? 5%, то що тут треба робити? Підземні переходи, освітлення на дорогах, ніхто про це питання навіть не ставить. Також, друзі, якщо вам сподобалось дане відео, ви завжди можете його підтримати лайком та поділитися зі своїми друзями. І також не забувайте підписуватись на канал. У мене наразі все. Побачимось до наступного відео.